Наступна пісня теж буде українська, доволі відома пісня, а саме лемківська народна. Ой, ваш. Ой, верше, мій верше, мій зелений верше, юж мені так не буде, юж мені так не буде. Як було перше, бо перше мені було, бац мені добре було, о своїй мамичці, о своєї мамички не ходити було.